Доброго ранку, Україна. Доброго ранку. Всім доброго ранку. Побратим Тарантіна, побратим Фокс. Тарантіна на прошлому виході трошки досталося. Осколок попав на... Але вже в строю. Ми не сидимо там на місці, ми такого не боїмося. Не захотів, сказав я з вами. Коротше, в суть в чому. Ну, на тому виході добре відпрацювали ЗГС, а по нам працювали там міномет і РПГ. Ось, СПГ. Але знаєте, чому розвезлились? Ми нормально їм насипали, а гранати салом натирали. Українським часничком. Ну, не знаю, як воно там подіяло чи не подіяло, але це так. Друзі, дивіться, що по ситуації наразі в Бахмуті в Солідарі. В Солідарі там тяжкі бої, а от ці, типа, десантні частини, це, коротше, ті розхерачені підрозділи запорєбриківські, які були розбиті в Україні, їх там, вони ж служили там, багато призовів. Понагрібали нового м'яса і вперед, кинули на прорив. Проблема в тому, що вони ще там не особо шугані, ложаться, біжать, їм там пропагандою накачали і намагаються перерізати трасу. Але 46-та, там танкісти, прикордонники, там Юра Бутусов доповідає. По Бахмуту у нас ситуація наступна. Штурми як були, так і є. Масово лізуть, намагаються там через Кліщівку на трасу вийти на Константинівку. Але всі там підрозділи нормально тримають оборону, підсипають наші артилеристи, мінометники. БПЛА, опять же, вчергове за ці майвіки. Чудова трансляція, коригування, в тандемі добре все працює. Якщо б було безмежне БК, то я думаю, ми б вже там їх позабивали, блін, миші чи нори, вони б звідти не вилазили. Ну, того, що є, поки досить, але хотілося, щоб його було просто безмежно. Ну, я знаю місто, де воно є, в Болгарії, але ж ви знаєте, хто там. Там у нас сексолог, тому БК буде достатньо. Друзі, ще маленька ремарка. Там шахраї активізувалися від нашого імені, від імені киянина, збирають гроші. То не ведіться, у нас один єдиний волонтер нашого підрозділу, це Артем Степура. І його ссылка в тіктокі на інстаграм. Все, більше для нас ніхто нічого, ні допомоги ніякої. Дякуємо всім за допомогу, у нас потреби, скажімо так, закриті. Брат Фокс, скажи пару слів. Що, у нас все добре, ми як завжди на позиції працюємо. Настрій бойовий, вийшли на сутки, на вулиці стало тепліше, ну якось приємніше працювати. Брат Тарантіно. Все добре, стоїмо, нікуди не покидаємо позиції, працюємо по ворогу. Ворогу не дамо зайти нікуди, не на сантиметр. Ого, це по нашій точці, так? Да? Так, да, так. Да. Друзі, мабуть, їм дуже не подобаємося ми, тому... Не хвилюйтеся, все буде добре, все буде Україна. Слава нації! Смерть ворогам!